Розпочну з на всю голову надзвичайної події. Чоловік ні з того, ні з сього впав з мосту. Впав і дивом вижив. У Києві на проспекті Бажана, поблизу станції метро Осокорки, чоловік зірвався з шляху проводу. А що сталося взагалі? Що він пояснив, встиг пояснити? Мені нічого. Сказав, що з моста сорвався і все. Я визвав сервіом скорою і все. Я говорю, завезьми документи з дому, привізі документи. Наша знімальна група приїхала на місце через 20 хвилин після полуночі. Закривавленого чоловіка медики саме заносили до карети швидкої. Він був у свідомості, але не міг самотужки рухатися. З підозрою на травму голови його повезли до лікарні. Друзі ж чоловіка, які приїхали сюди на проспект Бажана, розповіли, вони ще годину тому всі разом сиділи в кав'ярні, пили чай, все було в порядку. Тому висувають різні невпевнені версії. Можливо, чоловіку різко стало зле, чи йому, так би мовити, допомогли з мосту зіскочити. Він говорить, я не пам'ятаю нічого. Так він упав з мосту, чи не можна сказати? Він мені сказав, що з моста, говорить, сорвався, голова закружилась. Не знаю, либо дурачився з кем-то, може, знаєте, як наспор, може, сорвався. Не знаю, я не розумію, ну, серйозно. От приїхав, то, що бачу, то бачу, і все. Поліцейські будь-що коментувати на місці відмовилися, що трапилося на мосту на проспекті Бажана, з'ясує слідство. Сів п'яним за кермо, проїхав перехрестя на червоне і спровокував ДТП. Така була аварійна хронологія, але поліцейські Сум виявляли це покроково. Приїхали на місце аварії на перетині Покровської площі та вулиці Петропавлівської. Там стукнулися Део та Опель. Останній пролетів на заборонний сигнал світлофора і під час спілкування з патрульними ставало ясно чому. Він п'яний, але має відмазку. Що употребляли сьогодні? Ну от, після ДТП 0,5 пива. Після ДТП употребляли 0,5 пива, да? Ні, не 0,5 пива, ну грам 50-70 коньяку. Майже 2 проміли алкоголю, показує тест, потім потроху, чоловік зізнається, що ще й швидкість перевищив, загалом має. Відносно нього було складено адміністративний протокол за статтею 124 та частини 4 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наступна історія про підлітка-наркоторговця. На хлопця поскаржився хтось з його села на Черкащині. Мовляв, розповсюджує марихуану. Поліцейські виявили неповнолітнього місцевого жителя, який займався розповсюдженням наркотичних засобів. В помешканні, де проживав хлопець, поліцейські виявили 30 полімерних пакетів з розфасованою та готовою до вживання коноплею. Наркотики вилучені, хлопець, як виявилося, попадається не вперше, тож поліція його серйозною відповідальністю лякає за збут трави від 6 до 10 років за ґратами. Продовжуючи наркотичну тему, уже куди більших масштабів, повертаємося до Києва. Тут викрили інтернет-магазин, через який продавали заборонені препарати. До складу групи входило 4 осіб. Організатор, який був адміністратором інтернет-магазину, та виконавці, які розповсюджували наркотики шляхом закладок. Спочатку поліцейські вийшли на закладчиків – дівчину, а потім хлопця. Ось один з кур'єрів пояснює, чому і як його затримали. Чи були у вас при собі будь-які заборонені речі для незаконного обігу на території України? Так, були. Що саме? Альфа і амфетамін. Мені їх видали для того, щоб я їх розніс по місту Києву. Потім, розповідають у поліції, у квартирі підозрюваних провели обшуки та затримали ще 2 людей – організаторів бізнесу, у яких вилучили психотропів на більш як 100 тисяч гривень. Ми виявили та вилучили велику кількість фасованих наркотиків, а саме амфетамін, канабіс, альфа-ПВП. Групу осіб затримано. Учасникам цієї наркогрупи вже й оголосили підозри попереду слідство і суд. Як бачите, в житті буває всяке. Я щиро вірю, що справжні винуватці понесуть справедливе покарання. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.